Ми знаходимося в приватному секторі, в будинку, де цілий сезон теплого часу ростуть рослини просто неба. На літо я стараюсь винести на подвір'я, на повітря отакі рослини, які можуть переносити нормально зливи, сонце. Тобто дуже загартовані рослинки. До таких відноситься вся група грушових дерев. Вони відрізняються саме тим, що вже в назві є слово «дерева». Вони мають деревовидну форму, вони виглядають як справжні деревця, з них можна формувати навіть бонсаї, і багато хто з колег вирощує їх в таких гарних плоских бонсайницях, тому що саме поняття бонсай – це рослина в плоскій посуді. І красили такі теж не виняток, їх можна вирощувати в стилі бонсай. Я раджу для отаких рослин обирати землю, яка буде волога і воздухопроникна, щоб воно дихало, щоб воно не затримувало вологу. Назви цих рослин говорять про їх зовнішній вигляд і дуже їх характеризують. Ботанічні назви походять з двох всього видів – красула авата і красула арборесценс. Оце деревце називається корал. І називається воно так тому, що листячко настільки трубчасте і тоненьке, дійсно як коралові рифи. А оця красулка, вона називається blue wave – голубі хвилі. І дійсно в неї таке листячко, наче воно хвилясте і блакитне. Оця красула називається триколор, тому що окрім зеленого є ще біла смужечка і червоний кантик на сонці, воно так загорає. Оця рослинка називається Red Horn Tree. Red – червоне, tree – дерево. Компакт. Не додати, не прибрати, так воно саме за себе і говорить. Це сама мініатюрна, сама компактна красула з усіх грушових дерев. Я вважаю, що листячко цих сукулентів настільки буває майже круглої форми, що воно нагадує монетки. От, наприклад, у цієї рослини воно так і називається Silver Dollar і дуже нагадує срібний долар, то як, дійсно як монетка. І у більшості так і є, вони майже круглі листячки. І виходячи з мого досвіду, я знаю такі випадки, коли люди переносять цю назву прямо на тему грошей в себе вдома. І якщо, наприклад, рослинка погано себе почуває, починає хворіти, в деяких дуже забобонних людей починається паніка, що це ж в мене грошей не буде. Не треба так однозначно пов'язувати, рослина – це рослина, гроші – це гроші, не ідентифікуйте. Я хочу сказати, що чим більша колекція рослин будь-яких, або грушових дерев, або кактусів, або листових сукулентів, тим більше досвіду і впевненості відчуває в собі їх власник, тому що вже є досвід вирощування і такого екземпляру. Потім включається якась така колекційна жилка. Це є можливість і обміну, і слідкування за світовими якимись там трендами, скажімо так, бо в будь-якій справі є щось модне, нове, і в нашій не виняток. І хай вам щастить.